Доброго дня, вітаю вас у Legal High School. Сьогодні у нас відбудеться модуль «Негласні слідчі розшукові дії». Перша лекція буде на тему «Поняття негласних слідчих розшукових дій», «Порядок надання дозволу на проведення», «Способи захисту наперед». Хочу вам представити нашого спікера Олександра Шадріна, партнера адвокатського об'єднання «Барістерс». Всім доброго дня, партнер «Барістерс», адвокат Олександр Шадрін. Якщо раптом хтось з вас вирішив скоїти ідеальний злочин, то в мене для вас є погані новини, оскільки діюче законодавство містить досить обширний перелік різноманітних інструментів, зокрема, негласних слідчих розшукових дій, які є різновидом звичайних слідчих розшукових дій. Слідчі розшукові дії в кримінально-процесуальному законі розшифровані в 223 статті частини 1 КПК як дії, спрямовані на отримання збирання доказів або перевірку вже отриманих доказів у конкретному кримінальному провадженні. Ну а негласні слідчі розшукові дії в частині 1 246 як різновид слідчих розшукових дій, відомості про факт та методи проведення яких не підлягають розголошенню за винятком випадків, передбачених КПК. Тобто досить таке туманне, абстрактне і незрозуміле визначення в законі не дає пересічному громадянину жодного уявлення, що це взагалі таке, як з цим боротись, наскільки це законно і таке інше. Отже, КПК містить зазначений інструментарій. При цьому хотілося б наголосити, що Кримінальний процесуальний кодекс не єдиний документ, де визначені відповідні фактичні і процесуальні можливості, ну, будемо казати, фактично сторони обвинувачення. Бо поряд з тим діє закон про оперативно-розшукову діяльність, поряд з тим діє закон про контррозвідувальну діяльність, про розвідувальні органи, де також в кожному нормативному акті, а також в деяких підзаконних нормативно-правових актах визначено відповідні дії, які або не входять в КПК, або діють паралельно з відповідними кримінальними провадженнями. Ну, для прикладу, в Кримінально-процесуальному кодексі визначено, там, наприклад, можливість прослуховування, яке відбувається, також подається секретне клопотання до слідчого судді апеляційного суду. Слідчий суддя розглядає це клопотання, виносить рішення і потім таємно прослуховується відповідна особа або за допомогою операторів мобільного зв'язку, або самостійно, там шляхом розміщення так званих жучків, або там за місцем проживання, за місцем роботи в автомобілі і таке інше. Або безпосередньо зняття інформації за допомогою оператора мобільного зв'язку. В той же час існують також певні дозволи апеляційного суду поза межами кримінальних проваджень на підставі закону про контррозвідувальну діяльність. Носять гриф цілком таємно, і навіть якщо в звичайних кримінальних провадженнях з урахуванням там останніх постанов Великої Палати Верховного Суду, все ж таки сторона обвинувачення останнім часом намагається, навіть ще під час досудового розслідування, їх там розсекретити, не тільки ці ухвали, а й клопотання, на підставі яких ці ухвали виносились, то з контррозвідувальними матеріалами в кращому випадку апеляційний суд на запит там, суду, який розглядає справу по суті, може зробити запит про те, що дійсно виносилась така ухвала, на яку є номер та цієї ухвали там посилання у відповідному протоколі. Ну, хотілося б зазначити перш за все на міжнародні зобов'язання України щодо статті 8 Конвенції про захист прав людини та основних положень свобод, яка визначає право на повагу до приватного та сімейного життя, житла та кореспонденції. І
наше національне законодавство, ну, також, як і багатьох країн колишнього Радянського Союзу, досить ще не пристосувалось до тих вимог, які ставить практика Європейського суду з прав людини. Зокрема, суд в таких справах, відомий трискладовий тест застосовує, тобто чи передбачено було відповідний захід законом, повинна бути якість такого закону, чи ну і визначає, встановлює пропорційність, чи було воно необхідним в демократичному суспільстві саме таке обмеження, саме щодо такого злочину, і саме такий захід. І чи дійсно не було можливості іншими способами отримати відповідну інформацію. Різні обмежувальні заходи потребують різних дозволів. Щодо того, в одному випадку це може бути ухвала суду, в іншому випадку деякі заходи проводяться за постановами прокурора. При цьому є різні точки зору, хто має складати такий протокол. Чи той слідчий, який розслідує відповідну справу, який, можливо, надавав доручення на проведення невласних слідчих розшукових дій, чи безпосередньо та особа, яка здійснює відповідні заходи і має складати цю особу. Іноді в ухвалах слідчих суддів, чому важливо намагатись перевірити, чи існує ця ухвала, витребувати. Іноді в ухвалі написано, кому надано дозвіл. Іноді буває так, що надано прокурору дозвіл на проведення негласної слідчої розшукової дії. А складає протокол чомусь оперативний уповноважений або слідчий. І таке тоді постає питання. Чи причому в ухвалі не зазначається іноді прокурор або за його дорученням там слідчий або оперативний працівник. І тут постає питання, я вже стикався на практиці з такими, чи може бути визнаний допустимий протокол, коли надано дозвіл лише прокурору, а вчиняло відповідний захід інша особа. Ну, особливістю таких також методики захисту щодо з такими матеріалами дійсно потрібно звіряти, коли є носій інформації, аудіо або відеоматеріали, і потім протокол розшифровки цього матеріалу досить часто дуже сильно відрізняється від того, що було навіть записано на диск, не кажучи вже про те, що іноді треба звертати увагу, наскільки повними є ці записи. Іноді вирізаються лише там моменти, які є необхідними для органу досудового розслідування, а якісь суттєві елементи, які мають важливе в контексті загальної там якоїсь розмови значення, можуть чомусь там опускатися. Або навіть вони є на аудіодиску, проте чомусь відсутні в самому протоколі. Тому обов'язково треба намагатись прослуховувати, робити власну стенограму і звіряти, або навіть порівняльну таблицю, звіряти з тим, що зазначено в протоколі. Досить частими в резонансних злочинах або в складних злочинах, особливо тяжких, є такі різновиди, як спостереження за особою, тобто зовнішнє спостереження, де намагаються встановити зв'язки особи, з ким особа спілкується, там, або намагаються змоделювати якусь ситуацію, там вручають клопотання про запобіжний захід і одразу дивляться, куди біжить ця особа, з ким вона спілкується, кому вона дзвонить, з ким, як то кажуть, намагається порішати, і встановлюють круг зв'язків такої особи для того, щоб перевірити також можливу причетність цих осіб до відповідних кримінальних правопорушень. Паралельно, як правило, це робиться з одночасним прослуховуванням відповідної особи та тих фігурантів, кому вона дзвонить або іншим чином спілкується. До речі, прослуховування телефонних розмов – це класичний
вид. Зараз в деяких справах ми також спостерігаємо отримання ухвал апеляційних судів про перегляд електронної пошти. І навіть пошти з серверами, з закордонними серверами, також органи досудового розслідування отримують доступ до змісту відповідного листування. Тому треба також на це зважати. Загальна рекомендація – потрібно намагатись свою поведінку будувати завжди в рамках закону. Тоді мінімальним є ризик того, що відповідна особа буде притягуватись до кримінальної відповідальності. Однак такий ризик повністю не виключається. Ми живемо в Україні в тому стані правоохоронної судової системи, яку ми маємо, досить часто може підпадати під якісь підозри особа, яка насправді або не причетна, або її відсутність. Тому потрібно, якщо не вдається спростувати таку підозру органу досудового розслідування, хоча б вже досліджувати законність відповідних клопотань і рішень про проведення негласних слідчих розшукових дій, розтлумачувати наслідки проведення таких негласних слідчих розшукових дій, допустимість, належність, достовірність відповідних доказів, їх достатність для прийняття відповідних процесуальних рішень, тобто здійснювати повний аналіз, повноцінний захист у відповідних матеріалах. Тактично стороні обвинувачення, коли вони отримували дані, як правило, треба прив'язувати до відповідної особи, що там цей голос належить тій особі, яка є підозрюваною у скоєнні кримінального правопорушення, або є відповідним фігурантом, або чи свідком, якщо це має значення для справи. Тому в таких справах зазвичай призначають фоноскопічні експертизи, а тому треба відповідно слідчому і прокурору отримати зразок для порівняння такого голосу. Зазвичай намагаються або робити там протоколи допиту з такою особою, з застосуванням відеозапису, наприклад, або навіть отримують під час там розгляду клопотань, наприклад, про запобіжний захід або про арешт майна, коли запрошується ця особа, вона там висловлює свою якусь думку і потім беруть цей диск з технічною фіксацією і направляють на експертизу, щоб порівняти той голос, який був на прослуховуванні, з таким голосом, який особа там під час відповідних судових засідань, наприклад, або слідчих дій, яким вона розмовляла. Тому при прийнятті рішень також, чи не давати покази, або яким чином їх надавати, можливо, під запис і нічого не говорити. Це треба також цей аспект враховувати при прийнятті відповідних рішень щодо тактики і стратегії захисту. Це також може бути проблемою, коли це не якісь відомі публічні особи, а там звичайні громадяни, коли там у заочних провадженнях там терабайти аудіо-відеозаписів надається суду. А як судді зрозуміти, якщо в неї немає цього обвинуваченого чи підозрюваного, що це саме та особа розмовляє, яка про яку стверджує сторона обвинувачення? Хотілося б більш детально зупинитись на видах таких негласних слідчих розшукових дій, які визначені в Кримінально-процесуальному кодексі. Бо навіть ми публічно там іноді дивимося, там якісь брифінги НАБУ або ще якісь органів, вони навіть самі не знають весь той інструментарій, який є навіть у Кримінально-процесуальному кодексі. Вже не кажучи там про якийсь низовий рівень райвідділів поліції, які, на жаль, досить обмежено і набагато рідше, або на щастя,
використовують такі заходи для розкриття злочинів. Ну, КПК намагався систематизувати там також в контексті якогось дотримання прав людини, і от визначив, от є втручання в приватне спілкування, тому необхідний там дозвіл у слідчого судді. Різновиди, визначені в частині 4 258 аудіовідеоконтроль особи, арешт, огляд і виїмка кореспонденції, зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мереж, зняття інформації з електронних інформаційних систем. У нас часто при затриманні якогось фігуранта, що в нього є з собою? У нього є мобільний телефон. Перше, що роблять, намагаються зробити працівники, забрати мобільний телефон. Бажано, щоб він був розблокований, щоб одразу, якщо там є спеціаліст, одразу підключити його, зібрати, скопіювати образ такого телефона з усіма там месенджерами, Viber, WhatsApp, Telegram і таке інше, повна копія вашого телефону, і потім вже там досліджувати фото, матеріали, відеоматеріали, для того, щоб використовувати їх у кримінальному провадженні. І органи досудового розслідування іноді останнім часом постають питання, яким чином легалізувати цей доказ у кримінальному провадженні, або шляхом звернення до тимчасового доступу до речей і документів, або це ж все буде, наприклад, зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мереж або інформації з електронних інформаційних систем. І, відповідно, потребують дозволи у різних тимчасовий доступ у слідчого судді місцевого суду, зняття інформації – це ухвала апеляційного суду. З одного боку, вони зазначають, що стривайте. Це ж вже не секретно, вже особа знає, що ми вилучили в неї телефон, про який на середе може йти мова, і йдуть там з тимчасовим доступом. А з іншого боку, дійсно, тут має бути якийсь судовий, серйозний судовий контроль щодо того, яким чином є пропорційним і необхідним такий захід. Зі сторони захисту також виникають питання, як уберегтись від таких ситуацій, коли є небажаним розкриття якоїсь конфіденційної інформації, яка міститься у ваших гаджетах. Ну, загальні рекомендації, ну, що відбувається, коли затримують особу. Її там можуть там покласти на підлогу, застебнути ззаді браслети, наручники. Якщо у вас там за відбитком пальця розблокується телефон, то це також може бути не проблемою органів досудового розслідування, вони його розблокують і отримують доступ. Тобто, по-перше, треба, ну, часто такі затримання відбуваються або з якоюсь відеофіксацією, або за участю, можливо, понятих, за участю, можливо, там якась оперативна відеозйомка затримання. Потрібно хоча б голос заявити про те, що вашу позицію, чи надаєте ви згоду на те, щоб слідчий чи там оперативний працівник отримав доступ до вашого телефону, вашої інформації. Якщо ви такої згоди не даєте, потрібно про це чітко сказати, що я не надаю дозволу свого на отримання відповідної інформації. Бажано там функцію розблокування не ставити там за відбитком пальця, тим більше там Face ID, щоб телефон розблоковувався, просто ти там його підніс, навіть слідчий чи оперативний працівник потім скаже, так я ж нічого не робив, я вилучив, показав там йому перед обличчям, що я вилучив телефон, а подивився, що він розблокований, і нічого незаконного начебто й не робив. Тому хай це буде пароль, і бажано, щоб це не була дата вашого народження, бо це перше, що перевіряють відповідні працівники правоохоронних органів. Досить часто так воно і є. Паролі з датою народження співпадає з відповідним паролем мобільного телефону або там ноутбуку. Тому потрібно з метою захисту, якщо він необхідний такої інформації,
придумувати якісь більш складні комбінації. Відповідно, чином в параграфі 3 глави 21 щодо негласних слідчих розшукових дій також визначені там інші види негласних слідчих розшукових дій, наприклад, обстеження публічно недоступних місць, житла і іншого володіння особи. Тобто в загальному порядку є така процедура, як там тимчасовий доступ до речі документів або обшук, коли приходить там слідчий з ухвалою слідчого судді, як правило, якщо він там не рятує майно або не переслідує безпосередньо злочинця. У нас це також досить часто, вже навіть забувають про ухвали, вриваються в будинок, та ми тут рятуємо майно, загрібають там гроші там, цього підозрюваного, або там потім намагаються легалізовувати з різним успіхом у слідчих суддів постфактум. Якщо обшук, це, як правило, там, під відеозапис з понятими, можуть там 3 години чекати адвоката, захисника, то є такий чудовий захід, ще як таємне проникнення до житла або іншого володіння особи. Тобто ви там десь на роботі, або в командировці, або в відрядженні. А в цей час, або, наприклад, ви вдома, до вас на роботу, в цей час проникла спеціально навчена особа, зібрала певну інформацію, яка потрібна, або залишила певні предмети. І потім у вас або щось знаходять, або вас прослуховують, або там, тобто, стикаєтесь з іншими якимось ситуаціями, які там, скажімо так, негативними заходами, наслідками кримінально-процесуальної діяльності органів досудового розслідування. Ну, саме просте, але також не гарантує 100% там безпеки, це щодо ставлення або засобів відеозйомки, відеозапису відповідних приміщень. Ставлення сигналізації відповідних, які там реагували б на відкривання, на проникнення відповідних осіб до цих приміщень. Ну, установлення місцезнаходження радіоелектронного засобу. Ну, досить часто використовується також в різних резонансних злочинах, коли приблизно відомо, яким телефоном користується підозрюваний. Досить розповсюджена практика, коли за допомогою там або викраденого мобільного телефону, або того телефону, яким відомо, що користується відповідна особа, чиняють відповідну процесуальну негласну слідчу розшукову дію і встановлюють більш-менш достовірно місцезнаходження такої особи. Ну і потім вже за результатами або затримують, або проводять спостереження відповідним чином. Також 269 стаття визначає спостереженням за особою, річчю або місцем. В декількох справах вже стикався з тією ситуацією. Ну, особа або там підозрюється у збуті наркотичних засобів, або там вона підозрюється в вчиненні крадіжки, але невідомо, де ж це викрадене майно. Саме цікаве для органів досудового розслідування, як встановити. Ну, там, наприклад, особа там, за особливо тяжким злочином чомусь обирається там, домашній арешт. Вона сидить собі вдома цілодобово, але любить там вийти в під'їзд покурити. Так? А в під'їзді вже стоїть там в боксі. Телекомунікаційний бокс оператора, інтернет-провайдера, і там вже є монтована камера, яка знімає, хтось,
хто ж до нього там приходить, про що він там спілкується, чи займається там збутом наркотичних засобів або там іншою протиправною діяльністю. Тому паління воно буває не тільки шкідливе для здоров'я, але й шкідливе для наслідків кримінальних проваджень для сторони захисту. Досить часто в слідчих ізоляторах стаціонарна навіть техніка, мабуть, в кожній камері є прослуховування щодо тих особ, з ким там особи спілкуються, з ким там вони, як вони там вихваляються вчиненими злочинами. Кожного там розпитує, а ти за що сидиш, а ти за що, а що там, а як там, а де там. Те ж сама історія з мобільними телефонами. Іноді люди стикаються, що особа тримається під вартою, а в нього він там користується мобільним телефоном. Досить часто це також застосовується одночасно з якимись невласними слідчими розшуковими діями з метою якраз прослухати цей мобільний телефон або потім вилучити його, подивитись там переписку в цьому телефоні і таке інше. Причому часто навіть такі матеріали надходять навіть вже під час судового розгляду, коли обвинувальник направлений до суду, але там або й вноситься в ЄРДР заяви з якимось іншим фактом, або виділяються якісь матеріали щодо невстановленої особи, щодо особи, яка там в розшуку, або там ще якісь питання. І таким чином фактично досудове розслідування продовжується, отримуються якісь нові докази, їх намагають потім справи ці об'єднувати в судах, або ви там вже в суді в час судового розгляду сказали, ось дивіться, у вас тут немає, тут ухвали слідчого судді, тут ухвали апеляційного суду, а тут не та ухвала, а тут ще щось інше, а тут ви вилучили там з якимись порушеннями, а потім направляється, дякую вам, захисник, знайшли ще якусь особу підозрювану, і там вже з урахуванням всіх цих зауважень робляться ці тимчасові доступи, легалізуються ці там матеріали відповідним чином, і направляються вже з відповідними документами, матеріалами, ухвалами відповідні додаткові докази. Це також треба враховувати. Моніторинг банківських рахунків. Також 269 зі значком 1. Стаття була внесена ця згідно з законом від 12.02.15 року додатково. Ми живемо в динамічну епоху, коли зараз там банківські проводки, там, особливо в Україні, там одна із найкращих в світі, можливо, там система там банківська права 24, де можна там переводити і телефонним дзвінком, там, і там з мобільного телефону, і з комп'ютеру, і там коли певна особа попадає під поле зору, і там особи знають там ідентифікаційний код, податковий номер платника податку, то відповідним чином можна запитати в банках, чи є там у цій особи рахунки, або затримати в податковій відповідні інформації, бо при відкритті рахунку податкова також має відповідну інформацію про відкриття рахунку. І вже певна діяльність, якщо користується там банківськими картками, розплачується десь в магазинах, або придбає щось в інтернеті, або там фінансує певну діяльність або певних осіб. Тобто ця інформація також може багато розповісти органу досудового розслідування. І відповідні дії також можуть постати відповідні питання. 270 аудіо-відеоконтроль місць. Про те, що я вже зазначав. 271 стаття «Контроль за вчиненням злочину». Є 4 види. Це контрольована поставка, контрольована та оперативна закупка, найпоширеніший вид, спеціальний слідчий експеримент, імітування обстановки злочину.
Також є в резонансних справах останній пункт. Ми бачили імітування злочину в відомій справі там, Бабченка і там, в інших. Імітується смерть особи, потім виконавець начебто отримує там, або дійсно отримує в замовника. Ось я виконав ваше замовлення, добре, ось тобі друга частина, як ми домовлялись, затримується замовник. І відповідна справа направляється до суду. Виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи чи злочинної організації. Також досить цікавий 272 стаття визначає цей захід. І тут постає питання, от як в справі Бабченка. Особа каже, та я ж виконував завдання там одного органу, а розслідував цей злочин інший орган. Той орган раптом каже, та ми нічого не знаємо, хто це, що це там за провал, за орган, це його там спосіб захисту. Відкрещується від свого агенту. І як особі убезпечити себе, постає питання, от дійсно, якщо таке має місце. З одного боку, і орган сам постає в незручне становище, або він провалив таку операцію, або він, можливо, провокував злочин, що також він не буде тоді визнавати свою участь у цій спецоперації. Форми, методи і все таке інше – це гриф державної таємниці. І досить може така особа потрапити в відповідну халепу. Або він отримує там підозру по 255, участь у злочинній організації, організованій групі. Особливо тяжкий злочин може отримати там 12 років з конфіскацією майна. Або все ж таки він не підлягає там кримінальній відповідальності, він співпрацює там, виконував спеціальне завдання. Досить тонка грань, яку треба, ну, якщо хтось має намір приймати участь в таких заходах, має 10 разів подумати, як гарантувати свою і безпеку, і наслідки таких спецоперацій. Негласне отримання зразків, необхідних для прийняття дослідження. 274 стаття. Ну, що робити, коли особа відмовляється надати зразки для порівняння? Ну, часто, наприклад, такий генетичний матеріал, там, кров або слюна, особа, ну, як у нас часто в фільмах показують, там, дали йому на допиті стакан з водою. Що ви там хочете пити? Ви попийте ось водички або чаю. Вони не будуть використовувати скляний, а мабуть там візьмуть такий пластиковий або картонний, бумажний стакан. І потім його віддадуть на експертизу, щоб отримати зразки для ДНК-експертизи, дослідження, наприклад, генетичної експертизи. Або ну, в слідчих ізоляторах, враховуючи умови отримання. До речі, сьогодні винесено рішення Європейського суду, пілотне рішення щодо неналежних умов утримання в слідчих ізоляторах України. І що в таких умовах трапляється з особами? Вони починають, можливо, у них і до ув'язнення були якісь хвороби, можливо, хронічні хвороби. А якщо ні, то вони набувають відповідних хвороб і часто намагаються використати ну, для пом'якшення запобіжного заходу. Ось мені не надається лікування в умовах слідчого ізолятора. Намагаються отримати, зобов'язати адміністрацію СІЗО, Центр охорони здоров'я, отримати відповідне, щоб вони надали відповідну медичну допомогу. В той же час слідчий каже, добре, ось давайте ми візьмемо у вас зразки крові на аналіз. Медичний працівник бере зразки крові, а не
не роблять аналіз, які там в нього хвороби, а роблять, от знову ж таки отримують ДНК-профіль для того, щоб порівняти, вилучають відповідних медичних закладів, щоб перевірити на причетність до того чи іншого кримінального правопорушення. Це справа Сукачева проти України, пілотна щодо неналежних умов утримання. До речі, також, коли в деяких справах слідчий самостійно відбирає зразки там у особи, це також визнається порушенням, це має виконувати відповідний медичний працівник. Як ми спілкувались з судово-медичним експертом, задавали йому таке питання там на одному із семінарів. А як, наприклад, ну, особа добровільно відмовляється надавати зразок крові? Якщо буде ухвала там відібрати в примусовому порядку, як ви будете виконувати цю ухвалу? Він каже, ну я не знаю, як, я б відрубав би руку, наприклад, мені так простіше. Тому тут досить є багато цікавих практичних питань щодо реалізації тих чи інших законодавчих чи судових приписів. Так. Ну, щодо накладення арешту на кореспонденцію наразі досить рідко поштова телеграфна кореспонденція. Ну, рідше, ніж раніше використовується, але така можливість все ж таки є. Усі види бандеролей, посилок, поштових контейнерів, переказів, телеграми, інші матеріальні носії передання інформації між особами. І тут відповідним чином досить часто, якщо раніше під час обшуку, щоб хоча б був якийсь привод для затримання, могли там якось щось підкинути, вилучити, або там 5 грам коноплі, або там патрони, гранати, тротилові шашки замість мила, то зараз часто на обшуках можуть там легким движенням руки знайти якусь флешку. І також треба бути уважним, також може бути якась інформація на цьому флеш-носії, яка буде якимось чином компрометувати відповідну особу, натякаючи на її причетність до якогось кримінального правопорушення, починаючи там від розповсюдження порнографії, завершуючи там державною зрадою, да, там, що, або шпигунством, що, що особа займалася якоюсь діяльністю, винесла якусь там інформацію, або отримала якусь інформацію з якимось доступом. Тому також навіть якісь питання потрібно досить уважно, досить чітко, ніколи не відмовлятися від там правової допомоги адвоката під час обшуків та там будь-якого іншого спілкування з правоохоронними органами для того, щоб якось мінімізувати відповідні там, якщо є поняті. Намагайтесь запросити там ще якісь, ну, часто приїжджають зі своїми понятими, яких там беруть на кожні свої там слідчі дії в усіх справах, слідчий або оперативний працівник. Тому якихось більш незалежних, бо те, що ви там будете розказувати цим понятим, вони все рівно запам'ятають лише те, що скаже їм цей оперативний працівник перед допитом у суді. Ну і намагання фіксувати, максимально фіксувати відповідну участь паралельно стороною захисту. Так. Ну, використання конфіденційного співробітництва також досить такий неконкретний розповсюджений в той же час спосіб. Ну, єдине, що пряма заборона в частині 2 275 статті визначено, що
забороняється залучати до конфіденційного співробітництва під час проведення негласних слідчих дій адвокатів, нотаріусів, медичних працівників, священнослужителів, журналістів, якщо таке співробітництво буде пов'язано з розкриттям конфіденційної інформації професійного характеру. Ну, тим не менш, зараз досить часто намагаються, ну, є також певні заборони щодо доступу до інформації адвокатів або огляду їх там адвокатських досьє і таке інше. В той же час часто орган досудового розслідування намагається якось обходити цю заборону. Або кажуть, що там ми ж прослуховували не адвоката, а там його клієнта, а те, що він там спілкувався з адвокатом, ну це там випадково так сталося, пробачайте. Або там, ну, в деяких навіть не соромляться прямо отримувати доступ, наприклад, на мої три номера, які містяться в єдиному реєстрі адвокатів України. Департамент спецрозслідувань звернувся до слідчого судді, отримав не тільки щодо мене, а й там до інших захисників в одній справі тимчасовий доступ, з ким же я там спілкувався в певний період часу. Тому треба презюмувати, що повинна бути якась здорова параноя, як то кажуть, презюмувати, що в будь-який час може вестися певний негласний слідчий розшуковий захід, зовнішнє спостереження, прослуховування, таке інше, аудіо-відеоконтроль. Це основні моменти, залишається небагато часу, якщо якісь питання по темі можете задати. Ви сказали про цю проблему, коли вилучають офіці, телефон або знайомляться зі змістом цього телефона. Є два способи, ви сказали, тимчасовий доступ, або не власне слідчі розшукові дії, отримання інформації, яка передається засобами комунікації. Ваша думка, як законно мав би вчинити слідчі для того, щоб отримати цю інформацію? Чи, ну, наприклад, ну, як на мене, то точно це не власне слідчі розшукові дії. Якщо вони власні, якщо воно робиться зараз прийомом, наприклад, або фіксується прийомом, чи можна це вважати несерйозно? І на вашу думку, як це розцінювати, як би це законно повинно бути? І зокрема в цьому питанні підпитання, чи можна розглянути ту переписку, яка там знаходиться на цьому телефоні, завдяки месенджерам там, чи як документи, як сукупність документів, або просто як один документ, який підтверджує, містить інформацію про спілкування між ними, електронний документ чи відеодокумент, аудіодокумент якогось такого. Це одне питання. І друге питання, там, де йдеться про те, що, ну, негласне проникнення до житла, ви кажете, прийшла особа, щось залишила, щось забрала. Чи немає якихось регламентів, візових планів, які все-таки обмежують цю особу проведення таких дій, щоб вона щось нічого там зайвого не залишила, або нічого зайвого не забрала. Можливо, якісь таємні інструкції чи ДСК, які врегульовують ці дії, які ми можемо потім відповідно на засіданні встановити і зміст їх, і порушення цих процедур. Дякую за запитання. Ну, щодо телефону, дійсно є, ну, це сама поширена думка, що дійсно, як можна вважати це негласно слідчою розшукової дії, якщо вже відомо, що є там доступ до цього телефону. Можливо, вона і правильна така думка. З іншого боку, все ж таки, виходячи зі змісту визначення негласних слідчих розшукових дій, з чого я починав, вони це різновид слідчих розшукових дій, відомості про факти, методи проведення яких не підлягають розголошенню, за винятком випадків, передбачених цим кодексом. Можливо, це і є такий випадок, який передбачений цим кодексом, що не завжди це має бути негласно. А можливо, негласність – це лише щодо методів, факт і методи. Ну, факт, можливо, відомо, а методи, яким чином слідчий потім на підставі цієї ухвали отримує доступ до цього, як він, можливо, надається дозвіл на подолання логічного захисту цього пристрою, якщо відповідний підрозділ має такі можливості з подоланням
ну, часто в експертизах навіть ставлять питання, чи можна подолати там логічний захист відповідного пристрою і отримати доступ до інформації. Тому я все ж таки, хоча є, можуть бути, дехто вважає, що це може обмежитись тимчасовим доступом, до речі, дехто взагалі нічого не отримує, жодної ухвали. Я все ж таки схиляюсь до думки, що це має бути ухвала апеляційного суду. Задумувалось так, що такий звернення до слідчого судді апеляційного суду буде мати більший контроль за законністю таких дій. Однак, ну, лише останнім часом деякі слідчі судді апеляційних суддів, і то досить рідко, відмовляють задоволенні таких клопотань, якщо вони дуже формально подаються. А як вони подаються? Ну, це зазвичай один або два аркуші бланку, де є просто якась там фабула, такого-то органу знаходиться кримінальне провадження номер таке-то. Органом досудового розслідування встановлено, що до цього злочину причетний стає такий прочерк, впишіть за надобністю, да, там, Іванов Іван Іванович. Встановлено, що Іванов Іван Іванович користується номером мобільного телефону, то також прочерк, допишіть необхідний номер телефону і вже там готується проєкт ухвали, де також прочерк, хто суддя, і підпис, заповняються ці графи, і одразу так швиденько отримують. Досить така поширена була. І до клопотання додається лише там рапорт оперативного співробітника, що мною встановлено, що до злочину причетний Іванов, і він користується мобільним телефоном номер такий-то. Ось і весь, все, до чого звівся судовий контроль. І не дивно, що там на різних сайтах, на OLX вже можна зустріти оголошення щодо приватного прослуховування, та, там, прослухаємо, там, телефонуйте за певну плату будь-який номер телефону. Тому дійсно, на жаль, і апеляційний суд. Хоча останнім часом, якщо деякі слідчі судді апеляційних судів почали відмовляти в зв'язку з такими, такою поширеною практикою у задоволенні таких клопотань, ну, залежить від регіону. В деяких регіонах, як то кажуть, постарінки продовжують таку практику. Так, і друге питання було, нагадайте, про... проводиться проникнення до житла. А, проникнення до житла. Також ми, ну, не маємо доступу до цієї інформації, однак нічого не заважає нам, якщо ми стикнулися з конкретним фактом, конкретному кримінальному провадженні, при розгляді по суті, заявляти клопотання, щоб суд витребував відповідну інструкцію з обмеженим, яка має там обмежений доступ. Можливо, там навіть без участі сторони захисту або там в закритому судовому засіданні, але дослідити на відповідність, ну, дій відповідного органу досудового розслідування ці інструкції. Звісно, він там є спеціальність. Якщо є такі повноваження, то є спеціальні співробітники, яким ставиться конкретне завдання, задача, якась там адреса, якісь там засоби, проводиться, мабуть, певне навчання, як проникати до таких приміщень. І що треба там або віднайти, або там залишити якийсь прослуховуючий засіб, або там, ну, відповідно, ну, це вже правосвідомість цієї особи та її там морально-етичні якості, чи носить це законний або незаконний характер, чи маються відповідні дозволи. Звісно, якщо там залишити 5 грам коноплі, очевидно, це буде якесь незаконне розпорядження, так, або доручення. І навряд чи воно буде там офіційно якось документуватись. Тому розслідування якихось зловживань в цих справах – це також досить важка задача. Але тим не менш, наприклад, в Одеському регіоні відомо, що є справа направлена до суду про працівників, які проводили зовнішнє спостереження. Це були працівники правоохоронного органу, ну, на замовлення там, щодо якихось приватних підприємців.
Тим не менш, теоретична можливість, як ми бачимо із практики розслідування, таких випадків є, таких зловживань. Так. З приводу месенджерів. Чи вам відомо, що є якісь месенджери точно, з яких можна отримати інформацію, якісь месенджери, від яких не можна? Ну, знову ж таки, спосіб отримання інформації. Якщо там вас схопив там кримінальний розшук, заворік там на свій поверх, зажали там, як в Харкові, там щодо однієї дівчини плоскогубцями соски і отримали доступ до всього, чого хотіли, і зізнання в тих злочинах, які особа і не скоювала. Якщо, знову ж таки, вас там зненацька залишили, там отримали доступ до вашого телефону там під час затримання, під час... Ну, от зараз, наприклад, там НАБУ або СБУ входять там, ну, в центральних апаратах щонайменше, одразу там на обшук або затримання з такими спеціалістами, якось по-гарячому, давай, ми проводимо поки що обшук, давай, розблокуй телефон, і ми тебе не будемо затримувати. Розблокували там, почитали, там скріни поскидували там на іншому обшуки там. Щось там попересилали, там якісь там, і тут вже там номери купюр якісь там вже там вписують потрібні, знаходять, щоб там прив'язу кожного там, як часто там ОПГ затримують там багато фігурантів, і потім у кожного там по 100 гривень, по 5 гривень знаходять там нужну купюру, яка необхідна, коли була до цього якийсь контрольований захід. Тому треба досить чітко це розуміти, і потім, як правило, вони не виконують своїх обіцянок, все рівно затримують таку особу. О, ну, ми хотіли, але бачиш, тут же підтверджується телефоном. І одразу всі месенджери, які є, там копіюються. Ну, є слухи про те, що там Telegram, можливо, там якийсь секретний чат важче, ніж там WhatsApp або якусь стару версію Viber, як не там не шифрована. Або відсутнє шифрування і зчитується як звичайні там смски. Ну, але часто, ну, або, як правило, в місцевих органах навіть не використовують якесь спеціальне там програмне забезпечення, а просто фотографують екран мобільного телефону. Тобто, наприклад, вам особа щось пише, і одразу там, коли в неї стоїть працівник, і одразу фотографує цей телефон, вашу переписку, або навіть це не ваш телефон. Просто оперативний працівник потім пише, встановлено, що там Іванова Марія Іванівна користується там номером таким, то він там сам з собою переписується і фотографує, що ось там зараз буде хабар, давайте затримувати цю особу. Досить, тим більше, що месенджери можуть там, знову ж таки, зараз поширена практика відбувається, коли особи з метою якоїсь там конспірації придбавають сім-карти там іноземних операторів мобільного зв'язку, тому що використовується, ну, наприклад, є вже доступ з оператором мобільного зв'язку, там, в тому числі до смс-повідомлень. Ви там реєструєтесь в якомусь месенджері, вам приходить смс-повідомлення, і зразу його отримує також орган досудового розслідування, також заходить, задвоює ваш аккаунт, і отримує одразу доступ до вашої переписки там за все минуле, яке ви там переписуєтесь на цьому аккаунті. Тому якоїсь гарантії, що там якомусь месенджері не може бути там отримано доступ, зараз немає. Ну, це фізичний доступ, а я маю на увазі юридичний. Тобто які запити, юридична особа, наприклад, яка володіється вайбером? Ну, навіть я скажу таким чином, що відповім, от є сторона агресору, там Телеграм, наприклад, там ВКонтакті, там, ну, все рівно органи є формально, юридично, Мінська конвенція, є там можливість, і вони направляють, і вони там екстрадицію роблять, і вони там все рівно співпрацюють в міжнародному плані, принаймні є така процесуальна можливість. Для того, щоб отримувати доступ до цих повідомлень, до електронних листів, тому не виключається, що навіть в обхід тої процедури, яка там прописана
законодавством та міжнародними договорами. Іноді просто слідчий направляє запит напряму. Надайте, будь ласка, от я слідчий, в мене кримінальна справа. І ті, як то кажуть, по доброті душевної надають відповідну інформацію, хоча, можливо, там необхідні були якісь судові дозволи. Тому на це треба так розважати. Якщо можна питання. Ви казали, що ваші практики були випадки, коли ви як адвокат потрапляли в поле НСРД, так? Тобто ваша була переписка, так? Або, наприклад, телефонні розмови в окремих випадках ставали предметом НСРД, так? Що ви робили в цих ситуаціях і чи взнавали, яким чином ви взнавали про те, що дійсно велося зняття інформації з транспортних комунікаційних мереж відносно вас, які заходи реагування ваші були в цьому випадку? І чи в подальшому суд приймав до уваги ваші клопотання? Ну, для прикладу, один з радіолюбителів, ну, ми бачили там в інтернеті, якщо, може, хто цікавився, наприклад, під час Майдану зливали в мережу переговори там снайперів, радіопереговори там по рації. Точно так же мені один радіолюбитель злив, коли я їду там до судового засідання, мені пише там в месенджер особа там з анонімного акаунту, а це ви там зараз, проїжджаєте по такій-то вулиці. Я дивуюся, зараз повернули на таку-то вулицю. І мені потім скидує аудіозапис переговорів групи зовнішнього спостереження з 3-4 автомобілів. Ну, коли вони користуються звичайним аналоговим зв'язком, там, а ця особа користувалася рацією зі скремблером і відповідним чином просто проводили за мною зовнішнє спостереження. Ну, як його виявляють, іноді там їдуть на червоне світло і також бачать це порушення. І, до речі, в моєму випадку, ну, там, під'їжджаючи до апеляційного суду в Харкові, там є перекресток, де часто тоді були працівники ДАІ, і часто там ловили то, хто там підрізав, там обганяв з іншої полоси, або там на червоне світло їхав. Я проїхав на червоне світло, вони за мною, і працівник ДАІ зупиняє тут екіпаж машини зовнішнього спосередження. Вони себе не видають, але по рації вони кажуть, мене тут гайці тормознули. Да? Тобто, був виявлений цей факт, мною була подана заява про перешкоджання законної діяльності адвоката. Ну, на жаль, ефективно вона не розслідувалась. Зараз підготовлена і подана заява до Європейського суду з прав людини за статтею 8 конвенції. Можливо, це буде рішення, як Роман Захаров проти Росії, де прослуховували рішення Великої палати ЄСПЧ, прослуховували журналіста. Можливо, також і там було багато доводів щодо якості закону, щодо свавільного такого невірковове прослуховування і таке інше громадян, відсутність якості закону і таке інше. Тому, може, і в нас буде таке рішення Європейського суду, яке призведе до покращення і захисту прав людини в цій сфері. Показую, час вичерпано. Дякую за увагу. Все добре.